Так, ось ми. А як бачите, здесь озеро. Дуже гарно. Підемо далі. Хтось написав інсту свою. Ось міст. Ось скала. Ці сходи зроблені, прям видолблені в скалі. Так. Хтось пише щось. Так, да, дуже цікаво, скільки ж років цим сходом. Ага. Якщо каньйон... Водопад! 30 водопад! Вау! Дивись, так? Да? Як гарно. Вау. Це стікає вода там, де ми були зверху, там озеро, де два лебеді плавали. Так, так, так. Вже не так страшно, так? Да? Три лебеді. Тут висота 9-го поверху, мабуть. Якого 9-го? П'ятого, мабуть. Ще сходи кудись до водопада. То, мабуть, до водопаду. Підемо до водопада. То може краще сходами спустимося, там теж є тропа, бачиш? А, да. Я ніколи в своєму житті не бачив водопад. Я екстрим. О! Дядора, подивись тепер гори, звідки ми піднялися. Опустилися, опустилися. Спустилися, так. Да. Міст, да? Висотою? Скільки? 138 30... метрів. А, 138 метрів. Навесною міст. Яка скеля, диви. От ми зараз проходимося в крізь у каньйон. Дядо. Ось, подивись. Ого. То якщо висота... Смотрова зона. О. Нав'ясний міст. Пане, йди сюди, я хочу один. Я хочу побачити рибу. Мені... Тут не так, так? Страшно йти, як... Та хто це його розрахував? Ти! Дядор, подивись, який міст, ще раз. 138 метрів. Довжиною, висотою 38 метрів. 138? Ні, це у довжина 138 метрів. А, 38. А ми там зранку йшли, зверху. Так. Дуже гарно. Робить резонанс. В ногу йти не може. Треба йти незвичайним кроком. Що це? Логіка була. Ми прийшли кудись ще. Так. Ти де живеш? На каньйоні. Фух.
Релси? Що це? Що це хотіли робити?